У січні розпочалося слідство над резонансною справою – жорстоким вбивством 27-річного мукачівця. У скоєнні злочину запідозрили Едгара Бішко. З того часу він перебуває під вартою, проте наразі сторона захисту підозрюваного висловила клопотання про зміну запобіжного заходу на домашній арешт із використанням браслету, аргументуючи це тим, що всі необхідні експертизи та допити вже проведені. Бішко Олександрійович не має будь-якого наміру переховуватися від слідства суду, а сприятиме слідству у з'ясуванні обставин кримінального провадження. Так як особисто зацікавлений в тому, щоб слідство чим швидше закінчилося, та він міг спокійно продовжувати жити і займатися своєю роботою. Адвокат підозрюваного запевнила, що пан Едгар співпрацює із слідством і не відмовляється ні від яких необхідних процедур, хоча слідчий заперечує таке твердження. Бішко Едгар Андрійович неодноразово відмовлявся від проведення очної ставки та пізнання з потерпілою Глеба Клавою Степаніною. Є відповідні заяви долучені до матеріалів кримінального провадження. У зв'язку з чим подальше було проведено впізнання за фотознімками. Підозрюваний пояснив свою відмову. Я не відмовлявся так від того, щоб було впізнання, але я просив, щоб поліція знайшла максимально похожих людей на мене. Бо тому що в прошлий раз, коли було впізнання, я погодився, я прийшов на впізнання, привели десь 5 чоловік приблизно. Ну, вони абсолютно не були похожі на мене, тобто або сусті, або худі, або лисі. І там двоє із тих учасників були у стані алкогольного сп'яніння. Я думаю, що це не дуже серйозно. Суддя відправилася до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. У кінцевому результаті у клопотанні захисту підозрюваного суд виніс вирок. У виді цілодобового домашнього арешту з застосуванням електронного засобу контролю відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, заперечення проти неї можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді. Наразі відомо, що вже зібрані матеріали необхідні для проведення судового засідання у цій справі. І сторона потерпілої вже поділилася деякими подробицями. Обставини ніякі не змінилися, навпаки, сторону підозрюваного погіршилося, оскільки вже пройшли ряд експертиз, які є позитивними і які вказують на його безпосередню причетність. Тож вже за кілька тижнів стане відомо, чи є винним підозрюваний у скоєнні жорстокого вбивства.